Слава Україні! Героям слава! Російські мародери так тікали, що навіть крадені речі та зброю позабували. Та ти йобаний команд. А? Йобаний команд. Ну він йобаний, він працює. Його в'єбать мені. Куди там ти чоловік? А це що, дистанціонка? Не знаю. Телефон теж. Ага. Сняла каску. Блять, там рація здоровая. Улитки до ГСа, патроны, блять. Ты хуя чего выкатил? Ты в курсе, что это столка? Ты что, дохуй? На середине? Ты что? Не знаю. Залупа какая-то. Ладно, один рюкзак цепен нахуй. Витя, ты на нас. Що це для масло? О, дим, заєбісь. Подивимося, потім. Це не дим. О, лейтенант, заєбісь. Командирський, нахуй. Може, хай туди жопи буде? Чуй, жопи хай буде. Свят, жопи сюди, давай зад, швидко. Витягивайся. Тол, завали зараз, будь ласка. Откинь юбу. ДШК. А? ДШК зняк, получится? Хуй его знает. Старий, подивись, ДШК тут зняк. Сука, блядь. Підписуйтесь на канал. До перемоги разом. Є мультитут.